роботу продовжує лайв-студія «Вечір». Мене звуть Наталія Костенко. За декілька хвилин моя колега Ольга Гвоздецька говоритиме про проєкт Дністровського моста. А відкриваємо цю інформаційну годину наступною новиною. У центрі Чорнобиля можна орендувати приміщення. Фонд держмайна вперше виставив такий лот у зоні відчуження. Приміщення адміністративно-побутового корпусу КВ «Вектор» виставили зі стартовою ціною у 4200 гривень на місяць. Торги мають відбутися 19 листопада. Переможець отримає у користування нерухомість загальною площею 82 метри квадратних. У фонді наголошують, що новий орендар не матиме жодних обмежень щодо цільового призначення об'єкта, а також його суборенди. Ці умови разом з унікальною локацією приміщень можуть суттєво вплинути на конкуренцію під час аукціону та остаточну вартість, вважають у фонді держмайна. Нагадаємо, на початку жовтня у фонді державного майна повідомили, що запропонують бізнесу орендувати на прозорих онлайн-аукціонах 35 об'єктів у Чорнобильській зоні відчуження. Про можливість орендувати приміщення в Чорнобилі говоримо з Сергієм Фурсою, економічним експертом. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір і вам. Дякуємо, що приєдналися до роботи лайв-студії. Тож, скажіть, будь ласка, як сприйняли звістку про те, що можна орендувати певні площі у Чорнобилі? Ніяк не сприймав. Я не бачу в цьому щось такого, бо це просто продовження програми і малої приватизації, і оренди, коли прозоро державна власність передається бізнесу на засадах аукціону, і, власне, це дуже сильно підтримує малий і середній бізнес. А як вважаєте, чи буде попит на такі лоти? Знову ж таки, подивимось, давайте дочекаємося аукціону. Теоретично попит може бути, бо саме ж місто Чорнобиль, там же є життя, да? Це не те, що це не Прип'ять, яке закинуто, це місто Чорнобиль. Там досить жваве життя відбувається, плюс зараз Чорнобильська зона стає об'єктом великого туристичного бізнесу, і це може бути також використано, якщо не місцевим бізнесом, то бізнесом, який зацікавлений в розвитку туризму. Як вважаєте, чи можуть приміщення в зоні відчуження Чорнобиля бути використані не тільки в секторі туризму? Ну, знову ж таки, напевно ж, можуть бути. Да? Питання в тому, що буде цікавити того нового орендаря, який з'явиться. Тобто, наскільки я вас розумію, підтримуєте ініціативу Фонду держмайна і вбачаєте в цьому все ж таки крок вперед і нові можливості для українського бізнесу? Так, я просто не бачу, в чому може бути проблема. Ну, до речі, щодо проблем, дійсно вважаєте, що проблем ніяких з цими лотами бути не може. І, до речі, хотіла одразу запитатися у вас, як вважаєте, під час аукціону, чи зростатиме ціна, наприклад, вже на перший об'єкт? Дивіться, насправді, це залежить від цікавості до конкретного об'єкту. Головна задача, щоб держава створила прозрачні умови і прозрачний аукціон. Оголосила попереднє, щоб бізнес знав про це. А далі, якщо питання вже в тому, зацікавиться чи не зацікавить. Ми бачимо, що коли, наприклад, мова йде про малу приватизацію, про об'єкти, які продаються, а не здаються в оренду, то зараз там в середньому на кожен об'єкт є 4 потенційні покупця, які конкурують між собою. Тож бізнес призвичається, що там є прозорі правила гри, там працює, і це, власне, дуже активно зараз розвивається ця мала приватизація. Коли ми говоримо про оренду, це плюс-мінус та сама історія, тому якщо буде попит, якщо буде зацікавленість, зараз є всі умови для того, щоб бізнес прийняв участь у нормальному прозорому аукціоні. Не вбачаєте ніяких перешкод щодо того, що зараз йдеться саме про зону відчуження, про центр Чорнобиля, і вважаєте, що дійсно попит буде таким самим, як і на інші об'єкти? Я не знаю, буде попит таким самим чи не буде. Знову ж таки, це невідомо нам з вами. Питання в тому, що чи може зона відчуження створити менше попит? Може, але може створити більше, якщо об'єкт знаходиться в цікавому місці, цікавий для розвитку, наприклад, туристичної інфраструктури. Це все на відкуп бізнесу. Якщо цікаво, то ми побачимо попит. Якщо не цікаво, то попиту не буде.
Логічно. Сергію, дуже дякую вам за ввімкнення, дякую за те, що поділилися з нам власними думками з приводу нашої теми. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Фурса, економічний експерт. Робота лайв-студії на 7-му телеканалі триває, буквально за декілька хвилин його продовжить Ольга Гвоздецька.